Ти не брав мої ножики? Ні, а де мій приймач? Тихо! Після того, як ви побудували викройку, треба скласти розміри талії і розміри об'єму грудей. Суму розділити навпіл. Таким чином, ви дізнаєтесь, скільки тканини потрібно для того, щоб пошити чудово. Ну от. Як я тепер дізнаюся, що таке чудове, я шию. Матоне, я все чую. Ми ж домовлялися, поки не зробиш уроків, ніякого телевізора. Зрадник. Скільки може бідолашна дитина сидіти за тими уроками? Жахи які. Хіба можна таке показувати? Аж ноги захололи. Тепер усю ніч спати не буду. Ну, як справи, математик? Оце вже цілком пристойно, Лобачевський. Бачиш, варто трохи повчитись, і все гаразд. Ну, що ти там хотів подивитись? Не вмикай! Нехай вчиться далі! Там ще віршик невивчений залишився! Як? Ну що, скінчився вже фільм? Що, зовсім не страшно? Ого, не страшно. Там таке було. Ну, Платоне, одягайся. Треба зустріти маму з бабусею. Ти бачиш, як рано тепер темніє? А в під'їзді немає світла. Жінки можуть налякатися. Ми ж з тобою чоловіки, нам боятися не годиться. Одягайся, пішли. А чого це їм лякатися? Микола, куди ти тягнеш дитину поночі? Йому ж треба ще віршика довчити.
Чекайте, невже мене одного лишите? Світло не вимикайте! Бабусю, який я страшний фільм дивився сьогодні. Тобі б він сподобався. Ти ж так любила у молоді роки фільми з усілякими пристрастями. Готувати завиванці, голушки чи млинці. Платону, ну ж бо, дивися, у мене ще й голубці є. То, звичайно, завиванці, хіба не зрозуміло? Вічно цей Платон не знає, чого хоче. Під столом наука вчора довела, що тут так само, як на Марсі, є життя. Для тебе може бути світ, но для когось тільки кошик для сміття. Під столом, бува, не маєш навіть стін, а тут завжди над головою в тебе дах. Під столом, тобі не треба навіть крил, ти незалежний тут і вільний, наче птах.